На жаль, є чоловіки, для кого нині основне завдання – будь-якими шляхами уникнути мобілізації. Хто вигадує хвороби, хто втікає за кордон. А от для 36-річного Олександра Скубиша така проблема не стояла. Він, батько 6 дітей, найменший з яких Маргариті ще не було й року, добровільно поїхав на війну. І це при тому, що дружина була вагітна 7-м. Ми багатодітна родина, переїхали сюди з Одеської області, міста Арциза. Там народилось у нас 4 діток. Троє, двоє в Ізяславі, один 7-й у нас тут народився. А чого в Ізяславі? Чого в Ізяславі? Чоловік там служив. Ми переїхали сюди, тому що там у нас були складні умови. Жили ми якби без утоплення, ванна, туалет не отаплювалась. І дві пічки були тяжкі умови для діток. Ми переїхали сюди, тому що якби чоловік захотів військову службу продовжувати. І добровольцем пішов на АТО, щоб допомогти сім'ї. А давно він пішов? Зразу, да, спочатку? Спочатку, так. Да. Угу. Спочатку, як ми переїхали, ну, ще був тут 3 місяці. Спочатку ми переїхали. В грудні буде вже 2 роки, як ми тут проживаємо на квартирі. Був АТО, потім був він вернувся АТО. Трошки і знову поїхав, так? Ну, потім продовжив знову службу. Угу. І скільки разів їздив туди? Двоє. Два рази, так. Да. А ще планує, чи вже ні? Ну, планує. Ще їздити. Служить зараз за контрактом. А коли він перший раз йшов в АТО, у вас скільки діток було? 6 діток було. Я вагітна була 7-ю дитинкою, тут народилась. Скільки місяців було вагітна? Скільки місяців вагітна була? 4. Важко було на таке от піти, що ви вагітна, а він пішов на фронт? Важко, звичайно, але все треба пережити. Сподівалися і сподіваємося на краще. А зараз які у вас проблеми? Зараз які проблеми? Проблеми у нас, як і раніше, з житлом. Там були у нас 29,8 квадратних метрів. Це тут, так? Це ми не тут, а там, в Одеській області, ага. де ми проживали, от у нас 29,8 метрів квадратних. Угу. Ми там купили самі за дитячі кошти, якби в розсрочку нам купили, а потім ми розплачувались. Угу. І от нам Лабазюк Сергій Петрович хотів допомогти, але міська рада, от подивіться, написала, що у нас 375,20 метрів квадратних. А це хто так перевіряв? По державному реєстру. Подивіться, державний реєстр, ми брали копію, чоловік ходив і... Дивіться, тут загальна площа цього будинку комунального. 375,2 житлова площа. Це правда. Це всього. А ми там п'ятиквартирна. Угу. Дом комунальний. Нам прописали всю. Розумієте, і в Верховну Раду подали, хоча у нас тут, дивіться, в реєстрі написано форма власності приватна, спільна, часткова 4,25. Угу. Розумієте, це угу. Таку палатність зробили у мене, що так от, чи помилка, чи так от собі відповідь вирішили. Відповідь прийшла? Відповідь не прийшла? Відповідь прийшла, тому що ми знову довго писали 2 рази, щоб нам знову перевірили. Так, прийшла відповідь, що от перевірили і... Правильно написала. Так, і тепер що? Більше ви не зверталися? Більше поки ми не зверталися, ми будемо теж далі звертатися. А тут, де ви зараз живете, скільки у вас, яка площа? Далі, тут ми знімаємо квартиру, зовсім чужих людей знімаємо. Вже 2 роки буде в грудні. Тут 60 квадратних метрів. Угу. Теж тут маленька площа, ну 3 кімнатки. От, ну так як нас, ми тут ненадовго, ми до весни. І далі будемо шукати щось інше. А чого до весни? Тому що, ну як, хазяйка буде приїжджати, вона на заробітках. І а вона тут, сказала, щоб ви жити. Шукали. Да, щоб ми шукали, да. Що ми так планували на 3 роки. Ну, вже пройшло 2, буде в грудні, да.
Так, вона у нас в заробітках. І... Ну, ви пробуєте щось шукати? Пробуємо, так. Да. Ми пробували пів вдома шукати. Ну, з такою кількістю дітей, звичайно. Не хочуть. Не хочуть, звичайно. І... А ви переїхали сюди, з Одеської області, тільки тому, що чоловік в Ізяславі служив, так? Тільки тому, ну, так як у нас маленька житлова площа, бачите, ми там стояли на черзі. І сподівались, тут дадуть вам більше. Ми сподівалися, да, що от буде у нас, ну, якби там теж була робота, теж було... Малий заробіток і мала житлова площа. Угу. І, ми... і тут сподіваємося що на краще, щоб що можемо і, ну, краще діткам жити, тому що ми жили там от від за 139 кілометрів від Одес. Ми дуже далеко жили, якби там місто без газу. Без газу, я ж говорила, у нас дві пічки було, і ванна туалетна отаплювалася. І такі от тяжкі умови. І... А в Ізяславі ви жили? Ми жили в гуртожитку в Ізяславі. Навіть в нас прописка, ще залишилось в паспорті, що в гуртожитку проживали. А сюди переїхали? Сподівались знайти якесь нормальне житло, так? Да. Да. І для діток теж у нас випускник цього року, 11 клас, і теж буде. Оце всі ваші дітки, теж, от, що ми бачимо їх, да, вчитися, якби. Вчитися планує в Хмельницькому національному університеті. Угу. Він у нас 2001 року, але вчиться в 11 класі. Угу. Пішов в школу 5 років. Так відправили, де. Він у нас 2 років букви знав. І так, недобор був в селі у батьків. Ми проживали у батьків. Ой! Проживали у батьків, і був недобор, і так відправили його в школу 5 років. І так він закінчує, і він буде тут нам якби кращі умови для наших дітей, що ми не в глуші живемо, а так цивілізація, як діти кажуть. 139 кілометрів від Одеси, від Одеси ми жили. І там допомагала мені свекруха трошки, дітей брала до себе. Трошки разом жили, потім окремо ми купили в комунальному дому, що змогли собі там житло. І... А зараз її немає, вона померла. І так ми переїхали, тому що там у нас кращого не було. Олександр закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Коли на Сході почалися військові дії, по мобілізації потрапив у Хмельницький. 22 грудня родина приїхала сюди, а вже через 3 дні чоловік поїхав на Схід. Поїхав добровільно, щоб мати пільги, щоб заробити щось для родини, а ще тому, що дуже любить свою роботу. Меблі забрати не встигли, тож доки Олександр не повернувся з АТО, спали хто на ліжку, хто на дивані, а хто й на підлозі. Сам я закінчував мою військову освіту. Офіцер давав присягу, і присягу давав, що зараз вона трошки в іншому форматі вже, а я ще присягу давав, де була клятва, що не шкодувати там ні свого життя, ні свого живота, до останньої каплі крові захищати країну. Тому, коли в державі сталися такі події, коли сталася така в державі біда, я почекав на той час, проходив службу в МЧС, почекав, поки закінчиться контракт, і потім одразу вже пішов військкомат і пішов на війну. Тому що давав присягу, тому що це моя професія, я не міг бути осторонь цих подій, коли були в державі. Ну, звісно, що таке рішення я сам приймати теж не міг. У мене було бажання було, ну, проявити себе, якусь користь державі принести. Але дружина підтримала мене в цьому плані, тому що, ну, події в державі вони створювали надію на кращі зміни, на краще майбутнє наших дітей. Тому що ми все життя своє потратили на дітей. Ми не жили для себе, не жили своє задоволення, якісь курорти, санаторії, там, чи одяг, чи ще щось. Ми все вкладали в дітей. Тому дружина також підтримала мене в цьому. І більшість лягло на неї, тому що мені військова справа не важка. Тому що це моя професія. Я військовий квиток отримав раніше, ніж паспорт. А був?
Тому що я поступив у військовий вуз 15 років. О, давай, мама, 15 гривень. А як так? Мама, 15 гривень. Так, закінчив школу раніше і мені писав дозвіл. А як раніше? Ви теж раніше пішли в школу? Раніше пішов в школу, так, так. І мені командувач сухопутних військ писав дозвіл, щоб я міг в неповних 16 років поступити. Тому для мене військова справа, я б можу сказати, все життя після школи з 16 років в військових чоботях і в військовому однострої. То для мене це важко не було. Так і на фронті, не сказав би, що якось, ну так, скажімо, в МЧС підготовили, психологічно підготовили, тому що 7 років я після того, як звільнився в 2004 році після реформування Збройних сил, звільнився, працював в МЧС начальником пожежно-рятувального караулу. Тому для мене вид мертвих людей і людська смерть не було, скажімо, таким чимось новим. Тому... Приготувався, да? Так, приготувався. Нас там нічого не стримувало, тому що свого житла у нас не було. Як у нас говориться, ну такий сленг військовий, називається, ну, військовий бомж. Тобто військовослужбовці, як правило, не мають свого житла і переїжджають з місця на місце. Тому у нас там нічого зовсім абсолютно не стримувало. В Арцизі Одеської області, так. Нас нічого не стримувало. Тому... Це як почалась війна, ви звідти і виїхали, так я зрозуміла? Так, да, да. Контракт закінчувався у мене в 2014 році, восени. Контракт закінчився, я зразу після закінчення контракту пішов військкомат і записався добровільно, тому що там ще писав теж дозвіл, бо багато дітей боялися взяти на себе відповідальність. Цей. І потім після курсів по рознарядки до Генерального штабу направили в ту частину, де я раніше проходив службу. І потім там уже звідти з тої частини вже на схід поїхав працювати. Ну а не було таких думок страху, що ви можете не повернутися? Це ж війна все-таки. А скільки дітей? Якось я ж кажу, моя робота така військовослужбовця. І скільки ви разом були на війні? Часу скільки ви провели там? 2 роки десь? Ні, не 2 роки. Десь півроку. Півроку. Угу. Півроку по ротаціях. Угу. По ротаціях, так. Ну страшно було чи ні вам там? Ну як, емоції ті, що людина спитує, скажімо, в критичних ситуаціях, ну вони вже з часом, я скажу, так же підготували і стрибки з парашутом, і екстремальні ситуації на пожежах, тому що доводилось і заходити, рятувати людей. І доводилося і з пожежі рятувати людей, доводилося і надавати першу допомогу в аваріях. Випадки, коли лікарі були кровотечу зупиняти, доводилось прямо в машині, коли кістка застряла в машині у хлопця молодого. І лікарі боялися туди залізти, то довелося жгут накладувати. І то є різні ситуації були. Ви як багато. І медик можете бути при потребі, так? Так, да, да. Пожежний рятувальник 2-го класу. Класність є присвоєна. Також тому ці, скажу, екстремальні, так і стрибки з парашутом, вони всі підготовують, тому страх він з часом трансформується, ну, відчуття таке, скажімо, специфічне. То не можна сказати, що страху не відчуваєш. Відчуваєш страх, але вже його контролюєш і навіть задоволення отримуєш. Та ви що? Да, адреналін, да, вже як ти... Адреналіни, ендоморфіни, вони виробляє організм, то воно вже цей професійна вже така, професійні навички виробляються. То вас, напевно, як дехто каже, напевно, вже теж тягне туди. Є такі от думки? Знов чогось не вистачає? Багато, ну як сказати, до екстриму, так. Да. Але екстрим можна замінити різні ситуації, можна і спорт, і інші. Туди тягне, хотілося б. Звісно, що ж військовослужбовець і, ну, вся армія, всі працюють на перемогу. Звісно, хотілося б отримати перемогу, звісно, хотілося б пройти, ну, ці відчуття, щоб і держава, хотілося б реалізувати себе в цьому, ну, зробити для держави те, для чого, ну, держава, в принципі, і вивчила. Виконати свої професійні обов'язки і з тріумфом, з перемогою, щоб... Звісно, цього хочеться, але самі бачите, багато факторів, які не залежать від простих військовослужбовців, не залежать від простих людей професії. Закінчував повітряно-десантний факультет.
Ну, да. Судячи по вас, ви спортом займаєтесь? Спортом займаюся, і навіть на сході то, що займався спортом, воно відіграло ключову роль в нашому житті, тому що коли були на сході, виконували завдання і простудив поперек, простудив спину. І воно потихеньку хвороба, ну, терпів, звик терпіти біль, як не звертався з допомогою, терпів, а потім скрутило, то я два тижні не міг ходити і потім ще півроку хромав, нога повністю була затерпша. І думали вже на госпіталю направляти на операцію. Лікар вирішив спробувати консервативне лікування. І завдяки тому, що займався спортом, що то за рік відновився повністю. І вже, а якраз хвороба спіткала в той момент, коли надумав контракт підписувати. Якби не спорт, була б інвалідність і лежав би не спаралізований, мабуть, або нога ліва точно. Потім десь півроку взагалі не міг. Нога повністю затерпша була, але відновився і вже пройшов медкомісію, і зараз знову вже в іншому підрозділі заключив контракт. І вже по другому контракту вже на сході був, приїхав. Оце недавно приїхав, зараз відпустці. Зараз відпустці, але проблема у нас така, скажімо, заважає нашому то, що у нас немає житла. В Ірини та Олександра семеро дітей, 6 хлопчиків і дівчинка. У моєї бабусі було 6, каже жінка, тож і звикла. І ми з чоловіком так звикли, і по-іншому свого життя не уявляємо. Нам навіть подобається, що у нас багато діток. Але на таку ораву дітей іноді не вистачає ні сил, ні часу. Тому вночі, коли діти сплять, встає і робить те, чого не встигла вдень. Тому й руки має такі побабчені та з розпухлими суглобами. У вас тут екстрім дома теж так, семеро дітей. Я думаю, що нема коли відпочити, правда? Да, подивитись футбол. Темп життя, що вже і педіатр з ними, і Макаренко вже. І дружина також. І повар, і кондитер, з ними всі спеціальності з дітьми. То ви можете і зварити, і спекти, все можете. Да. Доводиться. Це наш старший син. Випускник. 15 років. Це вже пішов 4 роки в школу. Так, 15 років, закінчує 11 клас. У нас вже будемо вже через рік вже буде планує поступати. А куди, Рома? Хмельницький національний університет. Ну, ФНУ. Любиш математику? Так, фізику, хімію. Молодець. Ну. Так, ми ЗНО будемо здавати, то я, мабуть, буду фізики, хімії здавати. Ну, математика у нас математичний клас, то ми в любому будемо здавати. Ну. А теж займається спортом. Так, він вільними вправами. Рома теж, так? Так, да, на грудки ніякі не, ну, поки в секцію не ходить, так самостійно займається. Папа як тренер в нього. Так. Дякую. Так, він шахмати зайняв перше місце, так? Приніс грамоту. В лагері, в лагері. Але проблема у нас така, скажімо, заважає нашому то, що у нас немає житла. То, що немає житла і... Куди не зверталися, ну, всім якось, чи байдуже, чи немає ресурсів, не знаю. Тобто ми проживаємо на квартирі, і брати з такою кількістю дітей, інші, наприклад, якщо скажуть нам ну, з'їжджати, бо житло не наше, і сусіди жаліються, що... А чого? Шумні діти, так? Да? Заважають. Ні, ну як шумні? Вони спочатку жалілися теж, тому що 9-10 годин у нас всі сплять. Але діти буває, вони покричать, буває щось цей, на протязі дня там щось так. Ну куди ми підемо? В землянку копати чи палатку ставити? В принципі, можна. Тобто так, а брати деінде на квартиру, якби ніхто, ну, самі розумієте, знайомки відмовляються. А ви кажете, що я зараз в відпустці. Це як можна розуміти? Відпустці, що ви плануєте ще раз поїхати туди? Ну, як скаже батьківщина. Це моя професія, виконую свій обов'язок. Як потрібно буде, то зрозуміло, що
ротація, це, ну, зараз так служба відбувається, що тут, а потім час там, час тут, да. Тому, скажу, це важливе, важливе питання таке. На рахунок житла. Бо практично на вулиці. Зараз кажуть веселятись і куди. Тому така проблема існує. Хотілося б, щоб якось нам не потрібно навіть приватизоване. Просто щоб ми знали, ну, чи соціальне якесь, чи яке-небудь, щоб вже ми просто знали, що там натривалий термін. Тому що з переїздами воно і речі не тримаються, що воно ні фотографій немає. Ну, все. Може, як пожежа, один переїзд. Все, і меблі руйнуються, і все повністю. Тому з кожним переїздом так, не майна такого, щоб сказати, в нас не житла, поки нічого не це. І якраз коли період, коли хворів, також і були і долги великі, і все. І, ну, зараз ми зверталися вже, ну, і по всіх організаціях, і якби. Ну, деякі допомагали, але. Борги саме через те, що ви хворіли. На лікування треба було, так? На життя! За утоплення багато було. Ми льоти не можемо це, як житла немає, то не можна це оформити. На даний момент ще не можемо. Дякую. Да, як заробити військовий на житло? Це ж не бізнес, тому що багато такі говорять, зароби собі. Яким чином? Хотілося б це, щоб, ну, яким чином, щоб посвітувати. Кредит не дають, тому що там треба суму якусь взяти. Тобто, ну, в такому, скажімо, лабіринті зараз.